Балка Північна Червона – це один з найбільших об'єктів природно-заповідного фонду Кривого Рогу. Це заказник загальнодержавного значення загальною площею 54,3 гектарі. Вперше він був взятий під охорону в 1974 році як геологічна пам'ятка природи. Згодом в 1983 році йому вже було надано статус ландшафтного заказника загальнодержавного значення. І це була площа 28,3 гектара. І у 1988 році до цієї території було додано ще 26 гектарів ландшафтного заказника місцевого значення. Територія Балки характеризується особливим рельєфом, виходами рідкісних гірських порід, а також наявністю рідкісних видів рослин і тварин, такі як астрагал пухнасто-квітковий, горицвіт весняний, горицвіт волжський, шафран січастий, сон лучний і кілька видів ковили. Вони всі занесені до Червоної книги України. 34 види рослин занесені до Червоної книги Дніпропетровської області. Це більвалія сармацька, гадюча цибулька занедбана, гіацинтік блідий, півники карликові, півники солелюбні, два види рідкісних реліктових папоротей, які знаходяться на скельних виходах. Це асплені північний і голокучник дубовий, і багато інших. Тваринний світ Балки також різноманітний. І, наприклад, тільки з птахів 156 видів підлягають охороні. Зокрема, 13 видів птахів занесені до Червоної книги України. Це такі рідкісні види, як лелека чорний, шпак рожевий, журавель сірий, сапсан, орлан білохвост та інші. 25 видів тварин занесені до Червоної книги Дніпропетровської області. По дну протікає струмок. Він бере свій початок в селищі Романівка та Чапаєва і закінчується на межі з дачними кооперативами так званого Ленінського водосховища. У Балці на поверхню виходять залізорудні породи, які формуються ще на початку становлення самої планети – близько 3 мільярдів років тому. Відслоюються сланцеві та залізисті горизонти. Вони утворюють невеликі за розміром розрізнені скельні виходи на обох стиках. Трапляються брили порід, які утворилися після метеоритного удару – імпакти. Та відшаровуються пісковики зі скам'янілими рештками рослин. Існує версія спеціалістів, що 360-400 мільйонів років тому в районі сучасних Тернів впав метеорит і утворив кратер. На цьому місці і утворилася Балка Північна Червона. І, звісно ж, Балка – це не тільки цінний природоохоронний об'єкт, а це цінний об'єкт в плані наукових досліджень, в плані екологічної освіти молоді і населення. Останнім часом ця Балка використовується активно саме як туристичний об'єкт, особливо альпіністами і любителями екстремального туризму. Але все ж таки я наполягаю на тому, що люди повинні пам'ятати, що це цінна природоохоронна територія, на якій треба дотримуватися заповідного режиму. На жаль, на сьогодні не залишилось майже жодних позначок про те, що Балка Північна Червона є природно-заповідною територією. Лише біля кооперативів з лівої сторони струмка залишилась одна єдина табличка про те, що це природно-заповідна територія і охороняється законом. Проте дана територія насправді не охороняється. Тут випасають худобу, збирають рідкісні рослини, розпалюють багаття та залишають сміття туристи. Офіційно дана територія підпорядковується Департаменту регулювання містобудівної діяльності та земельних відносин міськвиконкому. У 2018 році підприємство «Кривбас-Цементпром» планувало розробляти кар'єр з видобування залізистих кварцитів, частина якого зачепила би територію Балку Північної Червоної. Підприємство хотіло зайняти територію порядка 10 гектарів. Це є безпосереднім порушенням закону про природно-заповідний фонд України, тому що саме та територія, на якій планувалась така діяльність, вона належить до території ландшафтного заказника місцевого значення. Але немає значення, чи це ландшафтний заказник місцевого значення, чи загальнодержавного значення. Однак там повинен дотримуватись закон про природно-заповідний фонд, і тут заборонено видобуток корисних копалин і будь-яка господарська діяльність людини. Ми проаналізували звіт з оцінки впливу на довкілля підприємства. Тут були викопіювання з нормативних документів, відомості з інтернету, що завгодно, окрім оцінки впливу на довкілля від планованої діяльності. У підприємства адресою була зазначена квартира в звичайному житловому будинку. Уставний капітал складав біля 1000 гривень. Весь звіт з ОВД не наводив ніяких заходів щодо
збереження елементів довкілля і заповідних територій. Не було проведено жодного дослідження і не описувалися рідкі тварини і рослини, які тут мешкають. До того ж, територією балки протікає струмок, який принагідно зник під час внаслідок розробки кар'єру. Крім того, передбачалось, що дощові стоки і кар'єрні води скидатимуться у цей самий струмок, у балку, що протирічить вимогам сучасного діючого законодавства України. Є постанова Кабінету міністрів від 7 листопада 2012 року, в якій передбачені штрафи за такі порушення. Наприклад, одна рослинка ковили лесінга коштує, знищена рослинка, штраф за неї 62 гривні. На цій території багато ковили лесінга. Якщо їх порахувати поштучно, це буде велика сума. За знищення самого субстрату, на якому зростають рідкісні водорості, лишайники, мохи, передбачений штраф в розмірі 6140 гривень за 1 гектар. Тобто, якщо б ця територія розроблялася під кар'єр, то це б ми мали право, скажімо так, заявити про те, що тут порушується заповідний режим і знищуються рідкісні види рослин, і в зв'язку з цим можуть накладатися штрафи з певних сум, виходячи з цієї постанови Кабміну. Звісно, досить трутий Кривий Ріг долучився до захисту балки Північної Червоної і прийняв активну участь в процедурі оцінки впливу на довкілля. Ми написали свої зауваження до планованої діяльності підприємства, яке мало намір видобувати саме тут залізисті кварцити. Після того, як активісти об'єдналися, зовсім різні скалолази і екологічні активісти, і просто небайдужа громадськість, і почали активно популяризувати цю тему, ми подали позов до суду. Попри всю обуреність громадськості, департамент екології все ж таки надав позитивний висновок щодо розбудови тут кар'єру з видобутку залізистих кварцитів. Пізніше Дніпропетровська обласна рада заборонила надавати землю у цій частині Кривого Рогу для розробки кар'єру. Дніпропетровський окружний адмінсуд відмовив у задоволенні нашого позову щодо скасування висновку. Проте це сталося вже після Дніпропетровської облради. Суд послався на те, що висновок ЗОВД не є дозвільним документом для початку робіт, а обласна рада вже відмовила у дозволі на землю. Завдяки широкому розголосу та підключенню різних громадських організацій, інформація про загрозу знищення балки вийшла за межі Кривого Рогу. Таким чином вдалося зберегти балку Північну Червону з її унікальним рослинним світом, залишки старовинного мосту та туристичні маршрути.